31-го дзвоника для учнів наукового ліцею номер 3 влаштували на стадіоні «Динамо». Новий навчальний рік у єдиному в Полтаві науковому ліцеї. Я хочу гарно навчатися, не порушувати ніяких правил. Емоції переповнюють, всі один за одним дуже скучили, тому ми щасливі. Замість офіційних привітань влаштували квест і потанцювали. Місяць тому третя школа стала науковим ліцеєм номер 3. На лінійці 680 учнів. Першокласників у ліцеї немає. Положення про науковий ліцей передбачає навчання дітей 5-х, 11-х, в майбутньому 12-х класів. І відповідно через це у нас, звичайно, немає перших класів. На святі старшокласники з учнівського самоврядування ініціювали благодійну акцію. Замість квітів – допомога дітям, суть якої полягає в тому, що батьки та діти, замість того, щоб купляти квіти, які досить швидко зав'януть, можуть зробити внесок до благодійної скриньки, гроші з якої підуть на допомогу діткам сонячним. Сьогодні в результаті ми зібрали 28 тисяч гривень, які передали фонд «Карітас». Діти учнівське самоврядування дуже хоче, щоб сонячні діти поїхали в парк Фельдмана, відчули себе щасливими. Юлія Логвиненко, Валерій Пашнін. Новини на Суспільному. Полтава.